солоденька. Шукаєш щось особливе? Ви тут просто тиняєте, що вам цікаво глянути на когось, окрім сестри? Гадаєш, ти така крута? Для тебе я точно крута. То, може, давай зараз перевіримо? Мені вже на вечірку збиратись, тож давайте іншим разом. Це дівич вечір. Яке чудове місце! Яке тут повітря! Все, як хотіла Роуз. Тільки ми, веселощі та випивка. А хтось взагалі знає цих мужиків? Ці хлопці тут вже досить довго. Щось не так з ними. Вони підозрілі. Просто розслабся. Допоможіть! Що відбувається? Крики не допоможуть вижити. Робіть, що кажу, і матимемо шанс. Хто це? Що їм потрібно? Я не знаю. Треба бути готовими. Шукайте все, що нагадує зброю. Захищайтеся до останнього. Якщо треба, вбивайте. Варто діяти рішучо і діяти негайно. Треба нападати. Бен теж на ніч. Просто розвернись і забирайся. Не можу. Я планую тебе вбити.